Дніпропетровську область продовжує накривати епідемія грипу. Інтенсивність поширення вірусу значно зросла за останні три дні. Показники перевищили епідемічний поріг у півтора рази. Стабільною ситуація залишається у Кам'янському та Жовтих водах, в Апостолівському та Петропавлівському районах. Загальна кількість хворих, які звернулися до лікарень, близько 30 тисяч людей. У порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла на 11%. Переважна кількість – це діти. Я нагадаю, у Дніпрі від грипу та його ускладнень померли дві людини – дитина 2,5 років та 37-річний чоловік. І також у зв'язку із перевищенням загрози зараження у місті та області тимчасово закрили всі школи. Більше 75% школярів пішли на вимушені додаткові канікули. Припинення, скажімо так, ланцюга передачі вірусу серед дитячого населення може ефективно сказатися на зменшенні захворюваності. Тобто ланцюг перериваємо, вірус не передається, бо він може передаватися лише від людини до людини.